Всім привітик! У мене сніданок, кава і смачна-смачна піца. Зараз перебрала перчик. Оцей перчик такий більшенький, це я повиривала у бабушки. Вона мені запропонувала обірвати остатки, бо вже нічого з ним не робить. І перець пропадає, він уже почав отак в'януть, бачите? Так що зроблю з нього просто перчик в маринаді, ну, щоб зимою доставати і начиняти його. А тут в корзинці мій перчик і так само бабушки. Ну, він отакий ось покручений, круглий, той, що не підходить, кривенький якийсь. І мої перчики, більші і менші. Це однесу у погріб на зберігання. Будемо доставати, як нам треба, і користуватися ним. Сьогодні на обід у нас буде гречка. Зараз прожарюю трошки м'ясо в такому казанку. Додам туди цибульку, моркву, піджарю все, гречку, водички, посолю, додам приправок і буде все це варитися і тушитися. Буде такий у нас смачний, корисний обід. Так, поки наша гречка готується, я зараз по-швиденькому на закуску зроблю нам шарлотку. Чи пиріг, хто як називає. Може це не оригінальна шарлотка. У мене три яєчка, зіб'ю стаканом цукру, додам сюди борошна. Тут стакан борошна, ну буду дивитися по густині. І буду випікати в ось такій формі стекляній змазаній маслечком. У нас знов свіженький сьогодні компотик. Зранку я зварила, щоб діткам було що попить. Яблучка зараз сипляться, так що будемо їх споживати. Хитринка віддам потрібні хочеться пить. Щи позілізла. Молодець. Вероніка біля мене на кухні робить уроки. Виконуємо робочий зошит читання. Українську мову ми зробили, а зараз читання. Тут ми читаємо, в книжечці читаємо текст, а тут виконуємо завдання до нього. Українську мову ми вже виконали. Тут у нас сьогодні кросворд, останнє слово не змогли, треба нам подумати, немає ми ніколи. Зараз доготую і будемо думати. І ось такий невеличкий текст написати і позаповнювати усі таблички. Ось таке тісто вийшло у мене по консистенції, бачите, аж бульбашки йдуть. Гарне вийшло тісто, збила до піни яєчка із цукром і майже весь стаканчик додала муки. Все, оформила я все гарненько, зверху посипала корицею і будемо ставити запікати. Шарлотка наша печеться, а гречка виходить в нас ось така, не суха, з м'ясом та овочами. Ще салатик з помідорчиків, перчику і цибульки. І буде смакота. Ну, вже пора й пообідати. Гречка готова, салатик покришила. Такий яскравий вийшов, а смачнючий, пахне. Заправила домашньою олійкою, а вона така пахуча. І хлібець. Всім, хто обідає зі мною, приємного смаку. Ну, а поки я обідала, шарлотка приготувалася. Ось така вона вийшла. Доволі пухкенька. Зараз будемо розрізати і смакувати. Так, ну що ж, смачненько я пообідала. А тепер пора приступати і до роботи. Зайнялася перчиком. Помила, почистила. Зараз закипає водичка, заливаю її на пару хвилинок, десь 2-3 хвилинки кип'ятком. В цей час готую, вже також закипає на сироп водичка. Сироп у нас іде 1 столова ложка солі, 1 цукру на літр води і 1/3 чайна ложка лимонної кислоти.
Потім все складу в баночки чисті, залью сіропчиком і закатаю. Все, законсервувала я перчик, вийшло дві баночки, одна трьох, а друга двох літрів. Для мене, наприклад, дуже зручно мати у погрібі пару баночок ось такого перчику. Завжди залишається начинка на голубці в мене лишня, я її ложу в морозильну камеру. От якщо немає часу приготувати обід, вечерю або ж до вас зненацька завітали гості, достаємо начиночку, дістаємо перчик, все готується дуже швидко. Зробили пару бутербродиків, нарізочку, перчик і є чим пригостити. Ось такий він гарний виходить. Різнокольоровий. Ну, а я буду з вами прощатися. Всім до побачення, до зустрічі у наступних відео. Ми йдемо на город докопувати нашу моркву. І ще залишилось у нас три рядочка.